Доброго дня! Ми в притулку для тварин. Як і обіцяв, продовжимо сюжет, щоб показати, які є тваринки у нас в притулку. Сьогодні ми на вулиці. І, в принципі, дивіться, вибирайте. Дуже би хотів, щоб Новий рік вони зустріли вже у господарів. Що, малявки. Малявочки. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Дивіться, які балоночки. Що балоночки? Що ви так засумували? Ну що ви все перевертаєте? Чого все перевертаєте? Привіт, ти хто? Ти хто такий? Привіт, Білосніжка. Привет, лохматенький. А ты что, пиратик? Ты что, пиратик одноглазенький? О, это же ты толстух. Это же ты толстух. Толстух. Ну что, ну что? Макрушки. Так, а тут кто? Всем привет. А вы кто такие? Ой-ой-ой, какие злючки. Злючки, собачучки. Це була перша лінія. Будемо потім продовжити другою лінією в вольєрі. Все добре.